Український дзюдоїст, як і Вхамо, зупинився у кроці від олімпійської медалі. Колишній суперник Василя Ломаченка Люк Кембл вирішив завершити професійну кар'єру у 33 роки. У прем'єр-лізі України сьогодні стартує другий тур. Сьомий день Олімпіади у Токіо дав великі сподівання для України на медалі, а виявився чи не найневдалішим для нашої команди на цих іграх. Єдиним, хто дістався до сутички за нагороди, став дзюдоїст Яків Хамо. Українцю не пощастило з турнірною сіткою. Він є 11-м у світовому рейтингу і отримав у суперечники найсильніших. У чвертьфіналі боровся з срібним призером минулих ігор японців Хісайосі Харасаві і поступився в додатковому раунді. Згодом переміг у першій втішній зустрічі, а в двобої за бронзу зустрівся з першим номером рейтингу росіянином Тамерланом Башаєвим. Якову першому вдалося застосувати прийом. Він кинув суперника через себе, але дотиснути не зумів. А згодом Хамо дозволив Башаєву здійснити захват. Українець опинився знизу і звільнити руку не зміг. Найбільші сподівання були на чоловічу збірну фехтувальників у командних змаганнях. Наші шпажисти стали срібними призерами на останньому чемпіонаті світу, а восени були другими в Кубку світу. Проте вже в 1/4 фіналу Ігор Рейзлін, Богдан Нікішин, Роман Свічкар та Анатолій Герей поступилися збірні Китаю. У втішному турнірі наша четвірка мушкетерів здолала італійців, а в поєдинках за п'яте місце поступилася французам. Один бій відділяв від медалі боксерку Анну Лисенко. Її б вона гарантовано отримувала, якби вийшла до півфіналу. Але в 1/4 на українку чекала чемпіонка світу Бусинас Сюрменелі. Потужна турчанка не залишила Лисенко шансів. А вже після поєдинку Анна заявила, що півсередня вагова категорія не для неї. І до Ігору Парижі вона готуватиметься у легкій вазі. Додамо, що не пройшли у фінали Олена Костевич у стрільбі з 25 метрів з пневматичного пістолета та з трибуни висоту Андрій Проценко. Ні в тому в кваліфікації. Оновилося досягнення на 200-метрівці в плаванні бра. Порівнює 2 хвилинам 18,95 секунди. Україна зазнала першої втрати у футбольних Єврокубках. Вже у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференції боротьбу припинила полтавська Ворскла. Після виїзної мирової проти Кубса 2-2 вдома зеленобілі поступилися фінській команді в екстратаймі 2-3. Хоча за ходом гри підопічні Юрія Максимова двічі вели у рахунку. За Ворску забивали Олів'є Тіль та Олександр Скляр. Перемогу ж, як і у першій грі, полтавці упустили у компенсований арбітром час на 93-й хвилині. У першому екстратаймі зеленобілі ще й залишилися у меншості. Вилучення отримав Богдан Кушніренко. А вже у наступній 15-й хвилинці Лукас Рангель приніс звитягу Кубсу. Вже сьогодні в українській прем'єр-лізі розпочнеться другий тур. У його матчі відкритті Львів у рідних стінах прийме Донецький Шахтар. У першій для себе грі чемпіонату гірники здолали Інгулець. І залишати Львів без 3 очок команда Роберто Де Дзербі також не збирається. У свою чергу підопічні Анатолія Безсмертного у попередньому турі розійшлися миром із Маріуполем 1-1. Також сьогодні відбудеться ще один матч. Колос прийме дебютанта прем'єр-ліги Металіст 1925. Матч за Суперкубок України повертається в баскетбольний календар. Поєдинок між чемпіоном країни Прометеєм і володарем Національного кубку будівельником прийме столичний палац спорту. Зустріч призначено на 22 вересня і вона дасть старт новому сезону. Нагадаємо, минулого року через пандемію коронавірусу матч за Суперкубок не проводився, а переможцем попередніх 2 розіграшів став Дніпро. Тим часом за океаном пройшов драфт NBA. Під першим номером було вибрано 19-річного розігруючого з Оклахома Стейт Кейда Канінгема, який на студентському рівні набирав в середньому 20 очок. Він виступатиме за Детройт. Х'юстон під другим номером залучив до своїх лав 19-річного захисника Джейлана Гріна. Американець сезон 2020-2021 провів в лізі розвитку. Третім обирав Клівленд, і йому впав у око 20-річний центровий з університету Південної Каліфорнії Еван Моблі. Єдиним європейцем в топ-10 драфту став німецький форвард Франц Вагнер, який під 8-м піком відправився в Орландо.
Колишній суперник Василя Ломаченка Люк Кембл попрощався із боксом. Британцю усього 33 роки. Проте він вирішив завершити професійну кар'єру і присвятити увесь час родині. Про своє рішення боксер повідомив через соцмережі. Кембл є олімпійським чемпіоном 2012 року. На професійному рингу він двічі бився за звання чемпіона світу, але обидва рази поступився. Спершу Хорхе Лінаресу, потім Василю Ломаченку. Натомість в останньому бою, який пройшов 2 січня, цього року британець нокаутом програв Райану Гарсії і не зміг завоювати пасок тимчасового світового чемпіона за версією WBC.